Його звати В'ячеслав Явний. Він родом із Хмельниччини. Служить у 45-й окремій артилерійській бригаді. Зараз ці військовослужбовці дислокуються у Старичах на Львівщині. Для себе я купив яму, щоб мене закупали. Це він розповідає, як 2 місяці тому повертався до Львова із запізненням на 3 дні. На пероні його несподівано зустріли двоє – начальник штабу майор Роман Глудик і старшина Сергій Ліпянін. Замість покарання, каже, вирішили влаштувати йому вилазку на природу. Я тоді з Києва приїхав, я запізнився, виходить. Мене вивезли в ліс, заставили яму купувати. Чоловік запевняє, його вивезли до сусіднього села і змусили копати собі яму. Спершу руками, потім лопатою. Щоб не опирався, приставили до голови пістолет. А минулого тижня, за словами В'ячеслава, на заняттях старшина Сергій Ліпянін його ще й побив. За те, що солдат задрімав. Удар у лівий бік був настільки сильним, що розірвало селезінку. Підійшов просто з боку, вдарив мене зі всієї сили. Мені стало зле на шикуванні. Мене в санчас відправили, сказали, що це нічого страшного. А начальник штабу на другий день приїхав, мене забрав в Новояворівськ в лікарню. У лікарні медики сказали, що кілька годин чоловік би помер, а так став інвалідом. Майор частини після того пропонував йому гроші. Скільки не знаю, але пропонували моїй мамі, що це саме, що і мені пропонували, щоб зайняти це діло, щоб далі воно не пішло. Казали, щоб це саме. Що мені гроші дадуть, ну казати, що це мені на гражданці мені дали. Вони його одразу привели сюди в санчасть, к майору. Вони там все замазали, типу він здоровий, все, відправили його домой. Він ще по дорозі йшов зі старшиною дідуком, він його ще раз поймав по дорозі, він ще раз сознання потеряв. Кажуть, принижень зазнавав не лише В'ячеслав, але йому діставалося найбільше. До нього не вперше, його принижують, його на коліна перед строєм виводив, ставив начальник штабу. Принижують вони всіх, принижують. До всіх погано. До прапорщика постійно матюками криє начальник штабу. Розповідають, після цієї ситуації керівництво штабу викликало їх на Килим. Погрожували навіть тюрмою, аби ці тримали язик за зубами. Та хлопці зізнаються, багато військових 45-ї бригади давали командирам на лапу, аби уникнути покарання. Свої слова, кажуть, можуть підтвердити і чеками. Все залежить від того, яке наказання ждуть чоловіка. Ну, могла бути і 1000, могла бути і 2, могла бути і 3. От, наприклад, товариш Ян на протяжении 4 місяців 3-4 тисячі не менше скидував. Виконувач обов'язків командира військової частини усе заперечує. Про хабарі нічого не знає, а В'ячеслава характеризує негативно. Ти попередня інформація про те, що він був побитий в суботу, 14-го числа, цивільними особами, з якими вживав алкоголь. Зараз триває слідство. Нам вдалося зв'язатися зі старшиною Сергієм Ліпяніним. Та нічого коментувати він поки що не хоче. Не коментую. Це є слідство, їх слідство виявить правду. Я думаю, що це правда буде виявлено. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 426. Це перевищення військовою службовою особою влади. Наразі також встановлюються усі обставини події. Вже опитаний потерпілий, а також опитуються очевидці даної події. Якщо причину старшини доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі.